Привіт, друзі! Я Лілі Маколка, вітаю вас на своїй сторінці. Буду дуже вдячна за вподобання моїй сторінці. Хочу поділитися із вами тим, як я пошила екопакетики. Отже, ми всі знаємо, що звичайні поліетиленові пакети забруднюють природу, і для того, щоб зберегти наше довкілля, вже потрібно всім приходити на ці чудові екопакетики. Тим більше вони набагато витриваліші. Я вже 2 місяці користуюся пакетиками своїми, і ще жоден не порвався. Витримують велику вагу. Це матерія сітка стрейч. Де я її купляла, скільки коштує, я це все напишу в описі під відео. Отже, розпочнемо! Що нам необхідно для екомішечків? Тканина. Я вибрала сітку стрейч і дуже нею задоволена. Швейний метр, ножниці, нитка-резинка або нитка-муліне для зав'язок замість ручок. У мене під руками була скрепка, можна англійську шпильку для того, щоб просилити зав'язки. Швейна нитка номер 40 і швейна машинка. І я б сказала, ще терпіння, але все ж таки бажання, якщо ви цим будете горіти і хотіти змінити трошечки світ на краще і почати з себе, ви обов'язково все це зробите, скільки б часу у вас не пішло. І ще фільми. Я люблю переглядати фільми, точніше слухати під час ось такої творчості. Перше, потрібно розрізати нашу тканину на необхідну довжину. Я не дуже рівно розстригла тканину. Знизу мій мішечок може мати 16 см, а вгорі 17. Але шилося з любов'ю і наміром подбати про екологію. Думаю, Світовий океан пробачить мені цей сантиметр. Я вирізала так, щоб шивати доводилося тільки бокові частини тканини, а дно мішечка було цінним. Адже чим менше буде швів у екомішечку, тим витривалішим він буде. Пакетики із цієї тканини можна прати вручну або в машинці. Прасувати їх можна тільки через марлю, але я їх взагалі не прасую. Спочатку прошивайте шапочку, куди буде пролазити нитка для зав'язки, а потім вже боки. Я прошивала все двічі і зав'язувала про всяк випадок у вузлики. Слідкуйте уважно, щоб ваші шви були із виворотньої сторони. Акуратно обстригаю зайву тканину. Щоб зав'язками екопакетика, які також будуть виконувати функцію ручок, було зручно користуватися, рекомендую взяти нитку довшу за діаметр самого пакетика в 3-4 рази. За допомогою скрепки чи англійської шпильки можна з легкістю просилити нитку, резинку чи будь-яку іншу нитку. Тут замість ручок служить резинка, а тут у мене нитка муліне. Вони витривалі, тому що, кажу, вже 2 місяці я з цими мішечками в магазин ходжу. І вони не рвуться. І ось такі виходять мішечки. Загалом я пошила 28 екопакетиків. Перша партія була із 24 пакетиків різних розмірів, деталі будуть в описі під відео. На пошиття першої партії я потратила 9 годин, тому що машинка дуже дивно шиє, вона то шиє, то ламається, але зазвичай ці пакетики можна за 10-15 хвилин машинкою пошити. Вручну із цією матерією також можна працювати, але чесно скажу, важко, і це забере майже 1,5 години часу. Але я вам скажу, воно того варте. В магазині, коли я у свої пакетики закидала помідори і бачила, як інші люди у поліетиленові пакетики закидають, вам не передати відчуття. Це просто треба прийти із своїм пакетиком у магазин, чого я вам щиро бажаю. Це наче я туди діаманти засипала, а не помідори. І все ж таки приємно усвідомлювати, що ти йдеш нога у ногу із розвинутими країнами, де сміття вже давно перетворюють на електроенергію для домів та міст. І бажаєш такого своїй країні, і робиш від себе все можливе. Ось так. І ми обіцяємо показати вам одне дуже цікаве експериментальне відео про витривалість наших екопакетиків. Буде батл. Мій екопакетик із стрейч-тканини чи поліетиленовий пакетик. Цікаво, хто переможе? На всю матерію я потратила 130 гривень. Купляла я матерію у домі тканин Люба Мода. Хочу, до речі, їм подякувати, тому що у магазині хороші консультанти і завжди знають, як порадити, підібрати необхідну матерію.
І якщо врахувати собі вартість моїх мішечків, то воно обійшлося в 4 гривні 64 копійки. Ми купляли готові екомішечки, один обходився в районі 27 гривень. Тобто економія на пошитому вами мішечку 22 гривні. Отже так, тканина мені обійшлася в 130 гривень. На 130 гривень я пошила 28 різних еко-пакетиків. За таку кількість, але ж куплених у магазині еко-пакетиків, я б заплатила в районі 600-700 гривень, в залежності від розміру. Вибирайте самі! Проводимо наш експеримент. Сцена 1, дубль 1. Будемо чекати, коли хтось перший порветься. Ура! Цей пакет прорвався першим! Але цей, я не вірила своїм очам, почала смикати цей і досмикала, що він теж порвався. Але чесно, чесно, оцей здався першим. Ти покажи, що цей цілий, я піднімаю, він цілий. Бачите, цілий пакет, ніде не порвався, шви не розійшлися. Єдине, що тут може зрадити нитка. Ще на резинку треба повісити, давай на резинку. Мій експериментальний мішечок ще висить. Отже, на даний момент тут 5 кілограмів, 932 грами. Протрималися добу. Добавлю ще навантаження. Ось ще 529 грамів додам. Мішечок висить отак уже 5-ту добу. Не порвався, мабуть, уже не порветься. Ну, я не знаю, я ще накидаю навантаження, ще поміщу туди каміння і вже буду сторіс виставляти, бо мені вже треба монтувати відео. От так. Дякую вам за перегляд. Шийте свої пакетики, будьте здоровими і бережіть здоров'я нашої планети. До зустрічі у нових відео!